Акції та знижки увійшли в наше життя більше десяти років тому, разом з початком розвитку торгівельних мереж. Акції взагалі. Продовольчих, непродовольчих магазинах мають за мету найшвидший обіг товарообіг, тобто пришвидшити обіг залежалих товарів для того, щоб можна було поповнити свої крамниці і прилавки новими товарами, новою продукцією. Курс долара коливається, стабільності немає, і тому на сьогодні справді підприємці намагаються максимально реалізувати той товар, який є в товарах, для того, щоб повернути грошову масу в обіг. І для для того щоб можна було зробити закупку наступної партії продукції. Але на жаль, доволі часто за знижками криється звичайно собі бажання бізнесменів нажитися на покупцях. Взагалі, у власників торгівельних мереж є багато способів змусити людину викласти власні гроші за акційний товар. Це може бути спрямоване підвищення ціни на товар напередодні сезону знижок, може бути і спроба змусити людину купити за акцію товар, до якого іде причепом ще якась річ, котра насправді покупцю не потрібна. Коли Спочатку підвищується ціна, і перед весняними святами жіночими робиться знижка, там на 40%. Це зрозуміло, що такі акції не мають місця бути в ринковій економіці, тому що акції вони призначені для того, щоб саме збутися залежалого товару. А якщо акція проводиться в такий спосіб, то тут має працювати комісія з цін. Щоб не потрапити у акційну халепу, фахівці радять не реагувати бездумно на цінники з надписом знижка, а орієнтуватись виключно на свій кошик. Адже купувати 20 пляшок того ж молока, на яке раптом впала ціна, все одно не вигідно. Втім, не слід забувати, що акції це все таки вірний спосіб зекономити кошти у власному гаманці. Про це каже європейський досвід. Вся Європа вся Європа живе на акційних знижках. Вся Європа практично всі європейські країни, особливо люди середнього класу, вони навіть одягаються тільки в тому випадку, коли відбуває починається весняний, чи осінній, чи літній там розпродаж, ну через різдвяний розпродаж. І відповідно на сьогодні, зважаючи на те, що наші статки не підвищуються, треба орієнтуватися на акційні знижки. Але ті акційні знижки, коли вони справді мають, Знижку, а не приховану вигоду супермаркету Кирило Фільчаков, Ілля Ля для інформаційного випуску тому що це справді є можливість.